Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпра». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У ніч на 30 серпня ворожі війська обстріляли Нікопольський район з градів і важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу сталася пожежа, постраждала жінка. Понад 10 будівель пошкоджено. Також зачепило мережі електро- і газопостачання. Вдарили й по Нікополю. Там пошкоджено близько двох десятків об'єктів. Серед них автовокзал, з десяток магазинів, бібліотека, кафе, нежитлові споруди, лінії електропостачання. По Дніпровському і Криворізькому районах вдарили ракетами. Встановлюються, говорить представник ДСНС в області Сергій Ковтанюк. Всю сьогоднішню ніч російська армія била по Дніпропетровщині градами, важкою артилерією та ракетами. Під обстрілом у нас опинились Нікопольський, Криворізький та Дніпровські райони. Є пошкоджені житлові будинки, магазини, електромережі та газогони. У Нікопольському районі поранено одну жінку. Нічний обстріл у Нікополі понівечив 21 будівлю. Це магазини, кафе, церква, автовокзал та навіть дитяча бібліотека. У місті перебито дві лінії електропередач. Одну з комунікацій ремонтні бригади вже відновили. Роботи продовжуються, але ще 500 родин зараз залишаються без світла. Люди внаслідок обстрілів не постраждали. У Червоногригорівській громаді російська армія поранила жінку 50 років. Її стан медики оцінюють як задовільний. Вона лікується вдома. Від обстрілу зайнявся житловий будинок. Вогонь ліквідували 7 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. У громаді знищено один житловий будинок та до десятка будинків пошкоджено. Понівечено 7 господарських споруд, електромережу та газогін. Також по Криворізькому та Дніпровському районах були нанесені ракетні удари. Обставини зараз уточнюються. І наостанок про якість російської зброї. Під час одного з обстрілів Нікопольського району боєприпас влучив пожежну частину, пробив дах, насмітив, вилетів на вулицю та так і не розірвався. Боєприпас знешкодили та пустили на сміття. Начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул прокоментував вибухи, що були вчора ввечері у місті. Він зазначив, що не буде надавати детальну інформацію, щоб не допомагати ворогові. Все нормально, і всі панічні повідомлення в мережах про пожежі, скупчення машин швидкої допомоги не відповідають дійсності. Він також додав, що у Кривому Розі ситуація стабільна і контролюється військовою адміністрацією та Збройними силами України. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, новий міський комунальний транспорт працюють стабільно. Нагадаємо, за офіційною інформацією, вчора ввечері ворог обстріляв Кривий Ріг крилатими ракетами. У Дніпрі продовжують відновлювати будинки, які постраждали внаслідок ракетного удару російської армії. 15 липня російські війська випустили по Дніпру 6 ракет, з яких 4 було збито нашими військовими. В той день постраждало більше 20 будинків. У будинках на сьогодні повністю замінили всі вікна за рахунок міського бюджету. Тож кожен житель має розуміти, що у разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій, міська рада оперативно реагує та відновлює всі пошкодження. Зазначив начальник відділу організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець. Ми знаходимося біля будинків, які постраждали від авіадару на початку липня. Ці будинки були оперативно відремонтовані за рахунок міського бюджету. Це в тому числі поставлені вікна і в місцях загального користування, там, в деяких приватних квартирах, оскільки потрібно було здійснити швидкі роботи. Після засідання комісії надзвичайних ситуацій було проведено обстеження. Зараз повністю всі вікна були встановлені, добігає кінця ремонт покрівлі. Тобто кожен співвласник, кожен житель може розуміти, що у разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій міська рада швидко реагує, відкликається і в максимально оперативні часи відновлює пошкодження. Це врахуються і будинки ОСББ ЖБК, які безпосередньо можуть звертатися до нас, до департаменту з питань самоорганізації. Так само і будинки, які обслуговуються управителями, які визначені за конкурсними засадами. Тобто у разі виникнення якихось там додаткових потреб чи, може,
можливих потреб з обстеження, можуть звертатися до департаменту самоорганізації. Наші спеціалісти виходять на об'єкти, проводять заміри. І в разі дійсно підтвердження таких пошкоджень максимально оперативно встановлюють і відновлюють там чи вікна, чи покрівлю. Такі роботи вже в нас проводилися не перший раз. В аеропорту, в авіаторському були проведені відновлені роботи, і зараз ті вже добігають кінця. Якщо ми беремо в даному будинку, то в нас там декілька будинків постраждали, там сумарно з приватними якими будинками було встановлено більше там 50 вікон, це і повністю прольоти саме в місцях загального користування і приватні будинки. Ну, практика показує, що страждають більше всього якраз старі вікна дерев'яні, оскільки вони не витримують навантаження, а в тих будинках навіть ОСББ, які поміняли раніше там за програмою співфінансування вікна металопластикою, вони не деформуються і витримують таку вибухову хвилю. Тому така категорія, яка страждає, це саме будинки і квартири, які не замінили ще вікна на енергоефективні. У разі там виникнення якихось ситуацій, перше за все потрібно звернутися на гарячі лінії міського голови за телефонами там 067-732-12-12 чи інший оператор 732-12-12. Відповідний оператор отримує заявку, розподіляє на відповідний департамент. Ми зв'язуємося потім з заявником і визначаємо ступінь пошкоджень. Тобто, перше за все, потрібно звернутися на гарячу лінію. Далі контакт з профільним департаментом, вже визначається там час зручний та дата, коли приїжджає комісія для обстеження, проводить обстеження. Ми через систему публічних закупівель проводимо купівлю і ремонтні роботи за даною програмою. Мешканець одного із постраждалих будинків Микола Оськін за півгодини до ракетного удару прийшов додому. Хлопець каже, на момент першого удару подумав, що то грім, але як грянув другий та він побачив дим, одразу сховався у коридорі. Звідти й почув, що одна з кімнат залишилась без вікна. Я знаходився вдома, я прийшов додому півгодини. Тільки там перевдягнувся, почав готувати їсти, зайшов до кімнати. Перший вибух, я навіть не зрозумів, що це був вибух. Мені казали, що це грім. А ось вже другий, було дуже страшно, відкрилися вікна, і я побачив дим, це було дуже лячно. Я просто не знав, запанікував, не знав, що робити. Просто вибіг до коридору, як радять, просто йти у коридор, правило двох стін. Це була моя перша думка, я вибіг і потім вже почав думати, що треба робити далі. У нас старі вікна вибуховою хвилею вибило повністю. На щастя, все ціле, тільки саме вікно постраждало. В квартирі я знаходився з бабусею старою, вона, на щастя, була у коридорі. Вона навіть не зрозуміла, що сталося, погано чує, погано бачить. Тому вона не постраждала ніяк, тільки я трохи. Мій друг у цей час якраз йшов додому, ми розійшлися з ними і він проходив повз центральну прохідну. А якщо б не 15 хвилин пізніше, то могло не стати мого друга. Взагалі дуже страшно йому було, тому що він був ближче, там у частному секторі він живе. Від нього було б приблизно 50-100 метрів. Самі вікна змінили за годину, а чекали майстра менше тижня. Майже днів 5. Тобто дуже швидко, дуже якісно. Ми навіть спочатку не зрозуміли, тому що вибило скло і трохи вікно зачепило. І ми гадали, що нам змінять тільки скло. А коли до нас приїхав майстер з вікном, ми з бабусею дуже здивувалися та зраділи, звісно. Окрім постраждалих будинків, через ракетний удар було пошкоджено водогін. Така аварія призвела до припинення водопостачання у Чечелівському районі. Загалом робітники замінили 40-метрову ділянку водогону. Роботи тривали близько 3 тижнів. Зазначив начальник інспекції по контролю та ремонтами експлуатаційних мереж комунального підприємства «Дніпроводоканал» Сергій Чинчевич. Було відновлено ділянку пошкодженого водопроводу діаметром 700 мм. Було відновлено перекриття комунікаційного колектора, в якому проходить мережі КП «Дніпроводоканал», та було відновлено дорожнє покриття, по якому зараз рухається громадський транспорт та комунальні служби. Роботи тривали близько 3 тижнів. Це було обумовлено значною кількістю підготовчих робіт. Зайняло час виготовлення залізобетонних конструкцій, які були специфічні для перекриття комунікаційного колектора. Було тимчасове припинення водопостачання у нічний час. Після цього всі абоненти міста були з водою. Також було за попередженням на дату проведення переключення було зроблено оповіщення, та 8-10 часов люди були без води, але вони заздалегідь попередження.
подати заявку на відновлення будинку через надзвичайні ситуації чи ракетні удари можна, зателефонувавши на єдину гарячу лінію для звернень громадян. Зробити це можна за телефонами 056 732 12 12 095 732 12 12. Росія поставила Україну та всю Європу за крок від радіаційної катастрофи. Завдяки зусиллям наших енергетиків аварії вдалося уникнути. Втім, загроза залишається, допоки на ЗАЕС перебувають окупанти. Що потрібно знати про радіаційну небезпеку та як ми можемо до неї підготуватися, розповідає заступник начальника головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Едуард Горбачов. Основна загроза, яку несе в собі можлива аварія на атомні електростанції – це радіоактивне забруднення місцевості, водних об'єктів, а також іонізуюче випромінювання, яке здійснює вплив на населення. Це те, що безпосередньо ми кажемо, яка є загроза. І тому ми наполягаємо на тому, щоб населення було готове у цьому випадку і десь допомагало нам здійснювати заходи запобіжні, починаючи безпосередньо з того моменту, коли спочатку була окупована територія Чорнобильської станції і коли окупована територія Запорізької атомної електростанції. Відусіль надаються поради населенню і перш за все від ДСНС України. Ми намагаємося найбільш повно проінформувати населення про їх необхідні дії у разі виникнення такої загрози. Безпосередньо, якщо буде загроза радіаційного забруднення тієї чи іншої території. Сподіваюся, що і той інтернет-простір, який є, і офіційні інтернет-канали від органів влади, а також від Міністерства охорони здоров'я, їх необхідно вивчати, дивитися, що необхідно робити, і виконувати ці поради. В той же час не треба створювати паніку, і діяти по порадам, жовтої преси, або тому, що з'являються і такі на сьогоднішній день, на жаль. Напружена обстановка, тому що крім того, що масштаби аварії також залежать від того, наскільки швидко зможуть розпочатися аварійні роботи. І коли станція знаходиться під окупацією Російської Федерації, це, звісно, буде залучення додаткових сил і засобів, затруднено набагато. І тому це також є такий чинник, який не потрібно відкидати. Радіаційний контроль в області безпосередньо здійснюється з постів гідрометцентру, які мають можливість здійснювати заміри. Таких в області 10 розташовано, і безпосередньо в 30-кілометровій зоні спостереження від Запорізької атомної станції їх 2, вони в місті Нікополі та в місті Марганці. А також вже з початком військових дій було ще встановлено 3 автоматизованих датчика радіаційного контролю. Також в зоні спостереження, це в місті Марганці, в місті Нікополі і в Вищетарасівській територіальній громаді, які постійно здійснюють контроль. На сьогоднішній день і за весь цей час перевищення природного фону не було зареєстровано. Крім того, підрозділами ДСНС розгорнуто ще додатково по території всієї області 58 постів, які також двічі на добу постійно здійснюють контроль за радіаційною обстановкою. Ми балакаємо про Запорізьку атомну електростанцію, аби при будь-якій аварії, перш за все, це оповіщення. Населення буде оповіщено. І здійснюється буде через загальнодержавну систему оповіщення, через телебачення, радіомовлення, а також найбільш віддалені місцевості буде оповіщуватися підрозділами патрульної поліції, ДСНС, тобто будуть дублюватися ці повідомлення про те, що виникла така аварія і є така загроза. Спочатку подається загальнодержавний сигнал цивільного захисту «Вага-7», якщо це сирени, і подалі через телебачення, радіомовлення буде текстово
повідомлятися, що необхідно зробити. Це перший захід. Ну, якщо ми кажемо про радіаційну аварію, це перш за все необхідно залишити відкриту територію. Тобто ми розуміємо, що головний уражальний чинник – це проникнення радіація проникаюча. Якщо є можливість, то треба знаходитися в тій кімнаті, де нема вікон і зовнішніх дверей. Тобто, чим далі ви знаходитесь від зовнішніх стін і від даху будівлі, тим більше радіації затримує на собі ці огороджувальні конструкції. От. Якщо ви перебували в цей час на вулиці, то необхідно зняти верхній одяг, а при можливості зовсім змінити весь одяг, який на вас був. Тобто і упакувати його в целофановий пакет або герметичний контейнер і оставити, тобто переодягнутися. При можливості умитися або прийняти душ. Але потрібно розуміти також, що до повідомлень і до здійснення невідповідного контролю водопровідна вода вважається все ж таки зараженою. Тому ми радимо, перш за все, населення, яке проживає в 30-50-кілометровій зоні, мати якийсь запас води в себе вдома, а також мати комплект, повний комплект одягу на кожного члена сім'ї запакований в целофановий пакет, ну, герметично запакований. Тому що у разі проведення евакуації це буде той одяг, в який вони зможуть перевдягнутися, ну, вже пройшовши відповідну санітарну обробку на пунктах проміжної евакуації. Якщо ви розумієте, що якийсь час вам потрібен для того, щоб покинути відкриту територію, то необхідно, звісно, закрити, навіть якщо найпростішим способом закрити дихальні шляхи, аби не вдихати радіаційний пил. Для цього, ну, населенню безпосередньо в зоні спостереження видаються респіратори, які за рахунок держави і органів влади, і вони вже на сьогоднішній день роздані, тому якби цим також слід скористатися. Ну, якщо ви укрилися в приміщенні, далі необхідно слухати офіційні істочники, які повідомлять, що необхідно робити. Наслідки аварії залежать дуже від багатих чинників. Перш за все, це розміри аварії, це напрямок вітру, це наявність опадів, це температура повітря. Буває, ну, зовсім по-різному, і розповсюдження безпосередньо радіаційного облака, ну, залежить від багатьох цих факторів. Якщо це піднялося пил, да, радіаційний, то дуже, звісно, його осади. От. Тобто вона може, ну, якщо буде посуха, то тоді піднімається, може піднятися і опасти навіть за межами України. Все залежить від атмосферного фронту. Ну, йодна профілактика здійснюється відповідно рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Єдине, що потрібно пам'ятати, що відповідні спеціальні препарати йодід калію, які вживаються або безпосередньо перед уже забрудненням, або протягом перших 6 годин, коли ви опинилися на забрудненій території. Детальну інформацію на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я і на їхніх пабліках можна подивитися тут. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Мешканців Дніпра та області закликають розрахуватися за газ і не накопичувати боргів. Товариство з обмеженою відповідальністю, газопостачальна компанія «Нафтогаз України» звертається до мешканців Дніпропетровщини, зокрема й абонентів Дніпра, розрахуватися з боргами за газ, аби галузь критично важливої інфраструктури могла і надалі повноцінно працювати, обслуговувати мережі. Це, зокрема, й важливо для проходження опалювального сезону. З 1 травня 2022 року понад 10 мільйонів українських домогосподарств
домогосподарств, що були побутовими споживачами газу, зокрема у Дніпропетровській області, опинилися в ситуації, коли їхні постачальники не могли виконувати свою функцію. Для забезпечення безперебійного газопостачання в умовах воєнного стану товариство «Нафтогаз України» забезпечило подання газу побутовим споживачам Дніпропетровщини. Клієнтський портфель з Дніпропетровської області нараховує більше мільйона домогосподарств. На сьогодні мешканці області мають заборгованість перед «Нафтогаз України» у розмірі 221 мільйон гривень. Водночас газопостачальна компанія продовжує забезпечувати безперебійне постачання на більшості територій України. Саме тому своєчасна оплата спожитих обсягів газу є вкрай важливою для повноцінного функціонування критично важливої інфраструктури. Накопичення боргів населення Дніпропетровщини може негативно вплинути на проходження опалювального сезону в регіоні, йдеться у зверненні «Нафтогаз України». У Дніпрі триває підготовка до опалювального сезону. На найбільшому теплопостачальному комунальному підприємстві «Теплоенерго», яке опалює понад 80% міста, проводиться заміна, ремонт та модернізація котлів, насосів, технологічного устаткування, ревізія, заміна засувок на розподільчих теплових мережах. Наразі капітально відремонтовано 33 котли з 36 запланованих. Також встановлено 46 енергоощадних насосів із 50 запланованих. Загалом на сьогодні комунальне підприємство «Теплоенерго» підготовлено на 92%. В одній з котелень підприємства у Новокодацькому районі закінчується капітальний ремонт котла. Котельня опалює 11 житлових будинків і 2 заклади освіти, говорить начальник теплової дільниці номер 3 «Теплоенерго» Геннадій Плахтій. Ми зараз знаходимося на котельні, де проходить капітальний ремонт котла. Дальня котельня проводить опалення житлових будинків і також декілька навчальних закладів. Капітальний ремонт, вже, так сказати, котел не пройшов свої гідроіспити, і тому було на даний момент було зроблено заміна трубної частини котла, а зараз пройшло гідроіспити. І зараз пройшло закупівля кирпича і будемо робити обмуровку. Роботи пройшлись десь з місяць, так що все по плану, і до початку опалювального сезону будуть виконані вони. Будинки будуть теплом. Ми опалюємо порядку 11 житлових будинків і 2 навчальних заклади. Це технікум і гімназія. Чому ж ми робимо так цей капітальний ремонт? Тому що ці роботи, які потім виконання, покращать ККД нашого котла, ще буде якраз і економія як і газу, так і енергоносіїв. Це була програма «Тема дня». До ефіру підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».